Я как раз у окна стояла. Почему? Потому что утром обледенение было. Я думаю, как же сын будет на работу выезжать? Ну, он вышел, ну так и по. Ну, он только, наверное, вот за дома отъехал. Вот, и сразу. А я уже отошла от окна. Я возле окна стояла, отошла. И сразу взрыв. А коли вам обіцяють закрити вікна? Ну там же, вони вже зняли розміри. Я нічого плохого не хочу, але я просто хочу, щоб вони отримали те, що отримали ми. Не тільки я лично, а вся Україна. Скільки вже таких совочків винесли? Таких відер штук 5. А як от в таку зимову погоду, в такий холод, без вікон, без нічого? Нічого, якось переживемо, не ми перші, не ми останні, якось будемо. Саме головне, отоплення є, є, утеплимося. Багато вікон? Дуже багато. Здебільшого це вікна чи що ще? Вікна, рама. Осколки і тут зверху. Син не постраждав? Ви рідні? В больниці. Операцію роблять. Не знаю, ще не знаю, там мама біля. О 7-й годині було чутно вибухи, ну десь далеко. А останній вибух був чутно дуже голосно і повилітали шибки в під'їзді. І дом, будинок колихнуло. Ну, а тепер ми бачимо те, що і ви бачите. Результати прильоту. Ми не встигли нікуди вибігати вже. Ми просто спали. Ми нічого не бачили, а потім ці зриви нас розбудили. Спочатку зарево, я, ой, що це може бути? А воно як бахне, стіни двигаються. Спочатку подумала, що це сусід у нас там через стінку стукнув добряче. Ну, а потім другий вибух, стекло полетіло. Емоції, ну які емоції? Шок сказати, не шок. Варвари. Діти теж в місті живуть, і як нічого не знаєш, куди прилетіло, то в першу чергу хвилюєшся за них. Розгубилася, носки переді мною, я не могла їх знайти. Сирени не чути, щось було, я не знаю. Я то вмивалася якраз чую один раз, потім другий раз. Думаю, це вже, мабуть, у зриві. О, а вчора, а потім вже вийшла, чую вже, то вікна людей повипадали. Ще вийшла, дивлюся, вже червоний такий дим, чорний густий. Вибух страшенний чули, от, і просто відкрило вікно нам на балкон. От, ну, полякалась, дитина злякалася, і коти злякалися. Ну, гупнуло добре. От. Може їм коли гупне.